Вітаю, друзі! Черговий випуск новин уже готовий, і він до вашої уваги. Сьогодні о 9:50 на Тернопільському ставі у парку імені Тараса Шевченка відкриють змагання з хокею. У них візьмуть участь 24 команди хокеїстів зі всієї України. Гратимуть впродовж 2 днів. Як розповіла директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович, організують 2 групи по 12 команд. У кожній групі команда зіграє по 4 матчі. За результатами ігор визначать 2 переможці групи, що пройдуть у наступний фінальний етап змагань. Фінал відбудеться 27 січня. Сьогодні о 14-й годині в Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться авторська зустріч з Анатолієм Дністровим, уродженцем міста Тернополя, автором поетичних збірок та відомих романів «Місто уповільненої дії», «Пацики», «Тибет на 8-му поверсі». Він є автором 100 художніх, літературно-критичних, філософських, політологічних публікацій у періодиці. Окремі поетичні твори Анатолія Дністрового перекладали англійською, італійською, німецькою, вірменською, білоруською та російською мовами, повідомила заступник директора з наукової роботи та інформатизації читальні Галина Польова. Сьогодні, 26 січня, на Львівщині стартує ювілейний 20-й турнір пам'яті Ернеста Юста, участь у якому візьме тернопільський футбольний клуб «Нива». Турнір розпочнеться з групового етапу, де з «Нивою» змагатимуться 3 команди – «Енергетик», «Добротвір», «Старт», «Розворяни» та «Жупан», «Винники», повідомив директор футбольного клубу «Нива» Дмитро Андрієшин. Зазначу, востаннє на цьому турнірі «Нива» брала участь у 2017 році, завершивши виступи у чвертьфіналі. Тернополяни стали переможцями меморіалу Юста, обігравши у фіналі «Сокіл» Суховлі з рахунком 4-1, розповів Дмитро Андрієшин. Цими вихідними Тернопільщина буде перебувати під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів, повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Найближчі дні Тернопільщина буде перебувати під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів. Так і на завтрашній день очікуємо хмарну погоду, пройде сніг, на дорогах збережеться ожеледиця, південно-східний вітер 9-14 метрів за секунду. Очікується слабка хуртовина. Температура повітря вночі по області становитиме 7-12 градусів морозу, вдень 3-8 градусів морозу. По місту Тернополю на ніч чекаємо 8-10 морозу, вдень 5-7 морозу. Надалі, знову ж таки, будемо перебувати під впливом атмосферних фронтів. Погода буде хмарною та з проясненнями і снігом. 27 січня вночі місцями значний сніг, вдень невеликий. На дорогах збережеться ожеледиця. Південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 морозу, вдень 0-5 морозу. Такими були новини «Файного ранку». На все добре.